На початку сесійного засідання ніщо не віщувало якихось провокацій. Питання, які виносились на розгляд, були актуальними і чекали підтримки депутатів. Присутність у залі засідань окремих активістів прогнозувала дебати, однак подальші їх дії спричинили хаос. Присутні наголошували, інформація, якою вони володіють, не сприймалася, адже перекрикування говорило більше про бажання зірвати сесію, аніж донести суть візиту. Щодо роботи, голови районної ради, я хочу зараз передзвіт. Після того, як районні депутати відкоригували проект порядку денного сесії, приступили до розгляду винесених у ньому питань. Звіт голови районної ради про його діяльність обранці заслухали, однак одразу проголосували за цей проект рішення, чи перейти до наступного питання не змогли. Окремі представники громадськості вимагали надати їм слово, один з них навіть зайняв трибуну для виступів. Головуючий пояснював людям, що взяти слово вони можуть у питанні «Різне» і тоді скажуть все, що запланували. Однак ті не йшли на зустріч ні керівництво району, ані більшості депутатів. Вони продовжували стояти на своєму, порушуючи регламент сесії. На такі наші прохання вони жодним чином не зреагували і, власне, показали всю цілі сутність того, що вони міркували і що хотіли зорганізувати якийсь сценарій на сьогоднішній сесії, просто зірвати сесію, зірвати бюджетні питання. Зірвати усі інші питання, над якими ми працювали декілька місяців. Це була досить така провокативна форма. Мені важко зараз говорити, з якого боку вона йшла, але що це була форма організована, в тому числі, і не останнє слово тут зіграв Грегор, це 100%. Активісти торкнулися теми заборгованості зарплатні та працівникам, яка, нагадаємо, була актуальною торік. Чому тепер, а не у період, коли проблема таки мала місце, невідомо. Історія ж розпочалася у соцмережі, каже голова ради. Грегор виклав пост, що Хуська районна рада роздерибанила кошти, а на заробітну плату не виділила нічого. Тобто на заробітну плату виділила ноль. Це насправді неправда, тому що заробітна плата із тих коштів, які були до розподілення 22 грудня, максимально ці кошти були направлені в першу чергу на погашення заборгованості по заробітній платі. Тому це обурило депутатів. Депутати Хущини, попри тиск, продовжили роботу сесії. На мою думку, такі провокації, такі намагання і диктовка того, як має поводити себе і голова ради, і депутатський корпус, і взагалі як має проходити робота районної ради, є, м'яко кажучи, неприйнятними. І, власне, депутатський корпус продемонстрував сьогодні тверду позицію, чітко, незважаючи на ті всі окрики, працювали. До слова, активісти так і не дочекалися кінця сесії, аби подискутувати у питаннях, які спершу так їх хвилювали. Вони просто покинули сесійну залу. Тому цікаво, чи взагалі їм потрібні були відповіді. Чи це був черговий піар-хід для подальших заворушень? Такі питання задавали присутні. Щодо актуальних для району питань, то їх розглянули і ухвалили по них відповідні рішення. Серед них – внесення змін до районного бюджету на 2018 рік та окремих районних програм, утворення комунальної установи, а саме інклюзивно ресурсного центру, впровадження нового проекту «Гордість Хущини». Ішла мова на сесії про пенсійне забезпечення населення, стан надання субсидій, реформування первинної ланки медичної допомоги та стоматологічної медицини. Говорили також про роботу робочої групи по опрацюванні перспективного плану утворення об'єднаних територіальних громад.